Та хоч щось, напиши просто в коментарях, аби я знав, що ти дивишся це відео і хоч комусь це відео, можливо, хоч комусь воно цікаво, принаймні. Всім привіт! 26 жовтня я почав челендж вставати о 5 ранку і розказувати про свої результати. Насправді челендж почався 24-го, і 24-25-го я вставав не настільки рано, як я планував, бо я планував вставати о 6 ранку, о 5 ранку. А от саме 26-го і 27-го, 28-го, і відповідно весь тиждень я вставав о 5 ранку і пробував робити якісь корисні речі. І за весь тиждень, я рівно тиждень 7 днів вставав о 5 ранку, відповідно я пробував трошки читати, робити якусь зарядку, і в мене більше нічого не виходило робити, я дивився якісь серіали, грав в ігри, в принципі нічого толкового. А, да. Єдине корисне, що я робив, це закінчив пару відеопроєктів. І це єдина корисна річ, яку я зробив за тиждень, тобто десь 3 відеопроєкти закінчив. Починаючи з суботи, вставати було не дуже так і тяжко, але в принципі час від часу були такі якісь маленькі проблемки, коли ти прокинувся, поклав голову на подушку, потім підняв голову, там пройшло ще 10 хвилин. Ну, такий якийсь мікросон. Сьогодні у нас 4 листопада, і цієї суботи це було 2 листопада. Відповідно, я забув поставити будильника і якби пішов спати о 10 годині вечора, тому що дуже хотів, і прокинувся взагалі десь в половині 8, здається. У мене боліла голова, тому що я дуже багато переспав, і, коротше, ну, таке собі почуття. Відповідно, в неділю я вже спробував прокинутися о 6 ранку, поставив будильника, прокинувся о 6 ранку, відповідно, так це було. Да. І, в принципі, нічого такого конкретного я і не робив. Я планував, я шукаю зараз баланс, думаю, як краще його прокидатися, взагалі там о 5-й чи о 6-й ранку, чи о половині 5-ї ранку, о половині 6-ї ранку. От, тому що, наприклад, так я маю йти спати десь в 10-й половині 11-ї для того, щоб встати в 5, а так я можу йти спати в 11-й половині 12-ї. Тобто година зміщується, на годину пізніше я можу встати і більше часу провести з дружиною. От, тому що я йду спати, вона сама, ну, якби займається своїми справами. Я встаю, я займаюся своїми справами, і в нас менше часу, коли ми займаємось, ну, якісь там серіали дивимося або спілкуємось, в нас менше часу лишається. Тому цей весь час я спробував змістити на годину. По відчуттях, прокидатися о 6 ранку складніше, ніж прокидатися о 5 ранку. Можливо, це співпадає з фазою сну, я не знаю насправді, але в 5 ранку якось набагато легше вставати і себе краще почуваю. Тому що сьогодні другий день, коли я встав о 6 ранку, почуваю себе так собі. Ну, самопочуття нормальне, але взагалі сон і така якась незібраність, вона присутня. Побачимо, що буде трохи пізніше. Хочу теж таки протриматися цілий тиждень і зробити якісь певні висновки для себе. І третій тиждень тоді, скоріше за все, буде це прокидання о половині 6 ранку. Подивимося, які будуть результати. Для себе вирішив, що я не буду займатися зранку якоюсь фігньою. От, тому сьогоднішній ранок почався з зарядки, я почитав книжку і подивився пів серії серіалу. Це, в принципі, все, що я встиг зробити за скільки? З 6 до 8 приблизно, так? Ну і поснідати. От, так як я говорив, одна з головних умов вставати зранку, це було тому, що я зміг би їсти двічі. Тобто, перший раз, як я прокинувся, наприклад, і другий раз вже перед виходом на роботу. Це для того, щоб я набирав масу. Тому що, так як ми стараємося не вживати м'яса, то виходить так, що калорії дуже різко пішли вниз і довго тривалися на рівні 66 кілограмів. Якщо вам цікава історія харчування взагалі, чим ми харчуємося і навіщо ми це робимо, то можете про це все написати і в якомусь одному з відео я або ми вам розповімо про це все. І якщо ти не дивився попереднє відео, коли я почав цей весь челендж, то можеш насолодитися ним і написати свої думки, свої співчуття, переживання, ідеї свої, та хоч щось. Напиши просто в коментарях, аби я знав, що ти дивишся це відео і хоч комусь це відео, можливо,
хоч комусь воно цікаво, принаймні. Тому тримайтеся на зв'язку, скоро будуть якісь оновлення по відео. Не знаю, які саме, тому що це все експеримент. Я шукаю баланс, шукаю золоту середину і буду з вами ділитися цими всіми переживаннями, думками, ідеями, ну і тому подібне. Всім дякую, до зустрічі. Ну що, відео зняв, думками поділився, тепер можна і повечеряти. Класну вечерю дружина зробила. Всім смачного.